Філологія – це перш за все література та тексти. Дуже багато людей помилково інтерпретують філологію з вивченням про мову або перекладом. Вивчення текстів та його етимологію – ось чим займаються справжні філологи. Також усі інші подробиці від нашої найулюбленішої кореспондентки Наталочки Чинталян. Дивіться у сюжеті. Філологія з грецької перекладається як «любов до слова». 25 травня відзначають День людини, яка володіє мистецтвом керування слова, будування мовних сюжетів, філолога. Філологія з'явилася в моєму житті, коли я вирішив, що мене цікавлять іноземні мови, почав вивчати іноземні мови в школі, потім після закінчення школи вирішив поступати в університет, думав, чи спочатку на слов'янські мови, але все-таки любов до іноземних мов перемогла, ну і так все життя працює. Мова в житті кожної людини – важливе джерело життєвих історій. Це, в першу чергу, вплив. Філолог Сергій каже, люди часто не задумуються над тим, що філологія має великий вплив на суспільство. Через призму комунікації вивчають функції та правила мови, аби діяти, досягати своїх цілей. Моя професія – це все моє життя. Я люблю свою професію, я люблю мову. І я дуже можу вже зараз привітати своїх колег з ним, філологи. Хочу скористатися цією можливістю, привітати всіх своїх колег, побажати їм здоров'я, натхнення в виконанні їхньої місії. Справа в тому, що філологи виконують дуже важливу місію взагалі в нашому суспільстві, тому що вони працюють над душею людини. Класична філологія включає в себе вивчення тексту в його історичному і культурному контексті. Також передача інформації, мовні та літературні аналізи. Можна спостерігати, як особливо виражається це в усній народній творчості, наприклад, у віршах. Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. В баладах. Ой, Боже ж мій, Боже, да що ж я наробила, козак має жінку, а я й полюбила. Та в піснях. Ой, продав. Мовою можна як почати війну, так і подарувати тепло серця. Про те, як правильно доносити інформацію та вміти керувати словами, не з чуток знає тренер та в минулому радіоведучий Юрій. Якщо ти можеш пошутити, додавайте юмор. Следующий момент – це... Господи, всегда помните о том, что ну, нет предела в совершенству. То есть я показываю, что вот я на протяжении этих 15 лет развиваюсь, вы должны тоже развиваться, то есть не останавливаться на достигнутом. Ну и, наверное, самое-самое главное, всегда помните о том, что есть другие люди и несите вот эти знания в люди. Тож філолог – це вчитель та творець, який вміє не тільки використовувати слова, розбиратися в текстах, а й передавати свої знання іншим поколінням. Наталія Чинталян, Дмитро Воднюк, Правда тут лайв. Таких матеріалів цікавих, як ви тільки що подивилися на YouTube-каналі «Правда тут медіа», ну, дуже і дуже багато, тому підписатися обов'язково. А ще нагадаю, що там є дзвіночок, який буде вас сповіщати, що з'явилось уже щось нове і дуже цікаве. We'll be right back.